Півтисячі коробок вітамінів «Бережце Пфорте» та 1000 коробок вітаміну «Д3» отримало Закарпаття від Угорщини. Загальна сума гуманітарного вантажу становить 7 мільйонів форінтів. Отримувач допомоги – благодійний фонд «Сім'я Христа». Передача гуманітарної допомоги відбулась на площі Народній в Ужгороді за участю ТВО генерального консула Угорщини у місті Ужгород Ласло Віди. Це не є першою благодійною допомогою від компанії «Береж». За той час, коли в Україні триває війна, ми передали пожертви загальною вартістю вже близько 35 мільйонів форентів. Це важливо, оскільки це не державна, а приватна допомога. Тож це є свідченням того, наскільки угорський народ є солідарним з українськими. Тому дуже важливо, щоб саме через таку допомогу вся Україна розуміла, що в біді може розраховувати на Угорщину. Гуманітарна допомога буде передана сім'ям, які знаходяться на Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині та Полтавщині. Запит потрібен постійно є від сімей, тому що медикаменти, на жаль, зараз таке, що не всі сім'ї можуть собі дозволити. Вони дійсно дорого коштують і для укріплення імунітету. Знаємо, що зараз, що в Херсонщині з водою не дуже, і тому, ймовірно, будемо мати таку ситуацію, що треба буде укріплювати імунітет і підкріплювати якось свій організм. Тому, я думаю, це доречно. Справді, не вперша гуманітарна допомога, яка надається за сприяння Генерального консульства в місті Ужгороді. Ми, звичайно, дуже вдячні за ту допомогу і угорському народу, який, ми знаємо, точно підтримує нас у цій війні. Ми вдячні Генеральному консульству за те, що вони максимально сприяють отриманні цієї допомоги. Вантаж з Угорщини вже доставлений і незабаром буде розподілений та доставлений сім'ям, які цього потребують.